потреба правди, причини можуть бути різні, і розвиток технологій, можливо, там якісь речі з старшим поколінням. Як стимулювати, розвивати правду, так звану медіаграмотність, медіагігієну, які є шляхи до вирішення цього питання? Дякую. Правда – це взагалі не мова, не мода. От чому питання. Правда – це дійсно потреба. Я погоджуюся, що суспільство немає, як правило, в новому інформаційному суспільстві немає дуже часто потреби на істину, тому що так легше жити, але це не означає, що журналістика має про це забувати. Самі ми не зможемо це змінити з однієї простої причини. Самі медіа в нашій країні є знаряддям олігархічної брехні. У нас так створена країна, що у нас більшість медіа належить чотирьом особам. І всі прізвища цих осіб відомі. І ці люди роблять все можливе, щоб ці медіа, які їх обслуговують, допомагали їм отримувати контроль над стратегічними галузями української економіки. 2019 року вони показали, що вони можуть ввести коня в сенат, як римський імператор. Що вони можуть обрати президентом будь-яку людину, яку вони призначать на своїй, там сказати, таємній зустрічі, і український народ радо схвалить будь-яке їхнє рішення. Це серйозний урок для всіх нас. Це ще не смертельний урок для української держави, але це серйозне попередження. І щоб змінити ситуацію, величезна ілюзія, маю вам сказати, що це можна змінити медіаграмотністю. Питання не в медіаграмотності. Це можна змінити, тільки змінюючи Україну, деолігархізуючи Україну, створюючи механізми, які не дозволяють людям, які володіють стратегічними областями економіки, володіти провідними телевізійними каналами водночас. Або створювати такі можливості, які не дозволяють збитковими бути цим телеканалом, таким чином залежати від своїх господарів. Так, це зменшить можливість багатьох людей дивитися «Квартал 95» вдень і вночі, але принаймні зменшить можливість впливу олігархічних угруповань на політичне і суспільне життя нашої країни. І журналісти, насправді, які тяжіють до правди, мають боротися не за зміну в журналістиці, а за зміну в державі. Тому що мені здається, що вже достатньо уроків, які показують, що олігархічний контроль над українськими засобами масової інформації веде до суспільної і політичної деградації. Достатньо подивитися на підсумки президентських і парламентських виборів 2019 року, щоб зрозуміти, що це онкологічний діагноз. І цю пухлину треба видаляти. От і все.